9 числа бал правили у Львові не львів'яни. І може навіть не українці. Тобто значною мірою є велика підозра, що всі ці заходи організовувалися навіть не в столиці нашої батьківщини Києві. Тому ми повинні не піддаватися на ці провокації, це з одного боку, а з іншого боку, ми повинні усвідомлювати, що ряд цих провокацій не припиниться. Ми мали 9 травня, зараз є 22 червня, будуть наступні дати. Розколювати Україну будуть і в подальшому. 9 червня розколювали Схід-Захід, пам'ять пострадянська, пам'ять українська, за великим рахунком. Сьогодні ми бачимо, що появилися достатньо провокаційні ці заяви якихось маріонеткових групок театральних, насправді, євреї проти Гурвіца. Насправді це, так би мовити, дочірнє відгалуження від партії «Родина», такого собі Ігоря Маркова із Одеси, крайньо націоналістичної російської партії, котра має при собі такі інструменти, як оце «Євреї проти антисемітизму». Ну, було б дивно, як вони були б за антисемітизм. Чи «Євреї проти Гурвіца», ще один оксюморон. Тобто стравлюють українців і євреїв. Власне, євреї, і це треба постійно говорити, до цього жодного відношення не мають. Про це були і заяви і Ади Діанової, голови товариства єврейського Хесен, і Йосифа Зіцеста, голови Федерації єврейських організацій та громад України.